Римка як дитиною бувала, як дитиною бувала, поди собі налегко. То хоч в серце біль доходив, але я ставала тих. Що болить, мене питала, але я не признавала. Я була малою, гордою, щоб не плакати, смілася. А тепер, коли для мене жартом звідкичачі там, і от ось зірватись має гос розумна епіграма. Без пощади зброї сміху я боюся піддаватись, і забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.